Всім доброго дня, тільки що приїхав з розсадника, там придбав трішки дерев. Ось це абрикос, називається козак, це однорічка. Це яблуня Фуджі, це яблуня зимова скіфське золото, це груша талгарська красуня, а це улюбленця клапа. Ось така коренева система, саджанці зберігались присипані стружкою, все добре, все супер. А ось так виглядає крона. Ви не дивуйтесь, крону я відрізав прямо в цьому, прямо в розсаднику. Пізніше розкажу на що. Знімаю на наступний день. Як бачите, під саджанцем вже навіть земля підсохла. У нас плюсова температура. Перший саджанець Фуджі. Другий саджанець теж яблуня. Це скіфське золото. І зверну увагу, що ось тут на саджанці є місце таке, бачите, пеньочок. Це стара підщепа, ну тобто частина підщепи, не обрізана, треба було б її обрізати. Але зроблю це пізніше трішечки. Наступний саджанець, але вже груша, це талгарська красуня. Ось так вона виглядає. До речі, відносно місця щеплення. Ось бачите, тут майже заросло, за цей сезон має закритися ранка. Ну а тепер підсумовую. Всі мої саджанці, які я посадив, об'єднує одне. При посадці я їх кардинально обрізаю. Радикально кардинально. Вони в мене, ось, наприклад, ця саджанець, яблуня скіфське золото, я обрізав раз, два, три, на 40 см. 40 см, хоча він висотою, цей саджанець був десь приблизно сантиметрів, напевно, десь метр, метр 10, напевно, це точно. Для чого я це роблю? Тому що при викопці дерева обрізається велика кількість кореневої системи. Зі 100% коріння залишається відсотків максимум там. До 5 це максимум. Тому ці 5% не можуть забезпечити нормальний ріст дерева. І дерево росте повільно. А якщо ви його кардинально обріжете, більш-менш буде якийсь баланс між кроною і корінням. Як результат, коренева система справиться з завданням і дерево приживеться, почне рости. Тому при посадці обов'язково обрізайте дерево. Я про це вже знімав детально відео, кому цікаво, посилання на цей ролик з'явиться в кінці даного відео в вигляді квадратиків, десь тут чи тут. Натискайте, дивіться, там же я розжував, показав навіть на прикладах дерев, які я так обрізаю, які вже пройшло там рік, два, три, як вони ростуть, як вони себе почувають. На сьогодні це все, дякую, що дивились, побачимось.